Всім привіт! Я – виконавчий директор Асоціації туроператорів Росії Ломідзе Майя Арчелівна. Російським туристам стали доступні путівки на Мальдіви за 75 тисяч рублів на людину в лютому, включаючи переліт. Про це повідомляється на сайті Асоціації туроператорів Росії. У Coral Travel відзначили, що в плані цін зараз найкращий час для відпочинку на Мальдівах. Так, 10-денна путівка з вильотом 28 січня і розміщенням в готелі Heron Beach на острові Діфуші обійдеться туристам в 180 тисяч рублів на двох. Відзначається, що в лютому ціни стануть ще нижче, і за тижневий відпочинок на Мальдівах з вильотом 1 лютого росіянам потрібно буде заплатити 150 тисяч рублів на двох. Якщо ж вибирати розміщення в п'ятизірковому готелі за системою «все включено», то ціна за відпочинок зросте до 400 тисяч рублів. Чудові новини! Раніше влада Саудівської Аравії змінили, а точніше сказати спростили, візові правила для туристів. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!